тоже снял и на видео такие машины. И туда. Вот, тут вот ты уже все уехал. Сказал, Сашко, что гроши в тебе. Купить, він сказав купити карточку якусь і з телефона позвонити на 102, щоб зафіксували дзвонок. Хай виїжджають, розбираються. А хто дзвонив? Анонім, так? Да. І каже, позвоніть і це, тільки ж треба карточку купити, бо має гроші. Ну що? Що стоїть? Гроші в тебе. Щоб не значить телефона. Да. Все, уйомлю. Хвата, бо ми тут і так вже сильно замаячили. Дивися. Ну, я записав. Так, куди нам вивезуть, а? Вовчик, ну дивися. Давай назад. А що я дивитися? Тут не видно ні фіга. Давай.